приложении Telegram я связался с продавцом. Попросил его скинуть прайс веществ, которые он продает. Значит, вот он мне скинул прайс. Одна із жертв шахрая-любителя у деталях розповідає, як ошукали. Чоловік не показує обличчя, лише переписку з продавцем через популярний інтернет-додаток. Каже, хотів купити амфетамін. Зв'язався із дилером, перерахував гроші йому на рахунок, а кайфу не отримав. Після того, як я йому скинув чек, ответа по поводу того, где лежит закладка с наркотиками, он мне не отправил. Жага помсти поборола страх перед поліцією. Наркоман сам звертається з заявою про те, що його обдурили. Ви не повірите, кібершахрая знаходять майже одразу. Був встановлен адрес, по которому, возможно, располагалась апаратура, через которую йде переписка з потенціальними пользователями. Там і виявили 19-річного студента, який у такий оригінальний спосіб вирішив поправити власне фінансове становище. Він присягається, наркотиками не торгував, лише вдавав із себе серйозного наркодилера, щоб отримувати гроші від довірливих наркоманів. Всі люди, які після цього платили гроші, вони блокувались. Тобто це було зроблено для того, щоб, ну, як би, заробити. Тому що положення зараз тяжке. Це було придумано тільки з цією цілею. То есть никаких наркотиков? Нет, наркотики есть, но только я вам сейчас покажу переписку Telegram. Там я не знаю количество. Есть, но я не знаю, там не больше грамма количества. У вас в квартире? Есть. Где показываете? Трохи травички вдома у студента таки знайшли, але він присягається. Це для себе і для реклами псевдобізнесу. Як пояснив владелец інтернет-сайта, наркотические средства он не продавал, а занимался именно мошенническими действиями. Те наркотики, которые у него были обнаружены дома, эти наркотики же использовались для рекламы его сайта. И они также использовались для личного потребления. Начато уголовное производство по статьям 190 Уголовного кодекса, а также статья 309 «Хранение наркотиков». Ось такі написи на стінах – звичний оку спосіб поширювати заклики купувати зілля. Скористався ним і наш герой-спритник. А по якому принципу ви відбирали місця, де можна нанести надписи? Просто місце, де менше людей видить, просто там і робилися надписи. Тільки так. А що іменно ви писали? Ну, то, что написано в Телеграме, то и писали. Ну, что написано в Телеграме? Амфетамин, наркотики, типа, и адрес свой оставлю. Все. Скількох наркоманів встиг ошукати 19-річний кібершахрай, тепер з'ясує слідство. Тим часом справжні наркоторговці почуваються цілком вільно. На стінах будинків, парканах та фасадах скрізь написи із адресами наркосайтів. І жодного розкриття. Лише затримання шісток, які влітку розкидали рекламу. Відтак і діючі сайти продовжують існувати, і наркодилери збагачуватися.